Файний ранок продовжується. Програма, що завжди спонукає вас переосмислити деякі речі у житті, і вкотре в ефірі говоримо про гуманне відношення до тварин, бо лише в такому суспільстві, де справді люди поважають і турбуються про тварин, є можливість прогресу, є можливість розвитку та успіху. І сьогодні у нас у гостях волонтерка, зоозахисниця Людмила Чаховська. Поговоримо про всеукраїнський марш за права тварин, який незабаром відбудеться у Тернополі. Доброго ранку. Доброго ранку. Вітаємо тебе в нашій студії. Ну і насамперед хочеться почути про цей марш. Ми знаємо, що він вже не перший рік буде проводитися, тож більше про цю акцію. Так, дійсно, всеукраїнський марш за права тварин за ініціативи всеукраїнського зоозахисного руху U-Animals в Тернополі і по всій Україні загалом буде вже третій відбуватися цього року. І це акція, яка, звісно, проходитиме у формі маршу, і об'єднує вона цього року така особливість і навіть виклик для нас. Є те, що цього року вона пройде одночасно у 24 обласних, фактично, містах обласного значення, і в тому числі це Краматорськ і Сєвєродонецьк. Тобто це така особливість цього маршу. Минулого року брали участь тільки 20 міст, а цього року вже 24. Вже більше. Тобто є тенденція до зростання популярності. Так, так. Тобто марш і гуманність об'єднує українців, об'єднує усю Україну. І це, звичайно, тішить. Марш покликаний, звісно, об'єднати людей, однодумців задля захисту тварин і задля популяризації власне гуманності, гуманного ставлення до тварин. Акція має на меті висунути суспільству і владі декілька умов, декілька якихось таких законів, які би вони хотіли реалізувати в Україні. Зокрема, що це за 8 пунктів, якщо не помиляюся, можливо, є їх і більше. Вже 11. Вже 11. Давайте детальніше про кожен пункт. Ну, загалом, так, минулого року це було 8 пунктів, цього року це вже 11. І це, переконана, ще не всі проблеми нагальні, скажімо так, які потребують вирішення. Але, незважаючи на те, що ці пункти є фактично цілями маршу, по кожному із цих пунктів ми працюємо окремо. Ми та інші зоозахисні організації, в принципі. До цих пунктів відноситься, це звичайно, і заборона цирків, які експлуатують тварини у своїх шоу-програмах, це звичайно, і заборона хуторових ферм, це сприяння створення зоополіції, окремого підрозділу поліції для, власне, контролю. Попередження жорстокого поводження. Контролю, так, і попередження жорстокого поводження з тваринами. Це і чітке визначення права власності на домашніх тварин. Це важливо. Важливо, тому що бачимо зараз господар, який заводить тварину, він абсолютно не несе за неї відповідальність. І в разі виникнення якоїсь ситуації з жорстоким поводженням, важко довести, що це тварина, власне, цієї людини. Тому тут важливо ввести ідентифікацію тварин, реєстр, чіпування. І тільки таким чином весь гуманний світ бореться з проблемою жорстокого поводження і з проблемою викидання тварин на вулиці. Тому це важливо. Також серед вимог маршу є заборона тестування косметичних засобів, так, миючих, парфумерії на живих тваринах. Це також така досить нагальна тема, тому що у країнах Євросоюзу, до прикладу, тестування на тваринах вже заборонено. А яка альтернатива? Альтернатива є, і, власне, співпрацювали з МОЗ по цьому питанню. МОЗ запропонувало ввести новий технічний регламент, взяти за основу, власне, регламент Євросоюзу, який, власне, заборонятиме потрапляти на ринки продукцію українських виробників, яка проходила тестування на тваринах.
Є понад 40 видів, насправді, різних способів тестування, які виключають жорстоке ставлення і, власне, експлуатацію тварин. А чому тоді актуальний саме цей спосіб? Чи ці способи тільки зараз стали якимось, висвітлили їх так, що люди тепер розуміють? Усі? Ну, у нас це просто, як то кажуть, по старинці звикли так робити. В країнах більш розвинених, як бачимо, де питання і захисту тварин уже давно піднімаються, і, власне, є ініціатива, виходить від самих людей, уряди цих країн приймають відповідні рішення. Ми вже більше року піднімали це питання, також і нарешті дійшли згоди із МОЗ, і також зі спілкою парфумерів було узгодження і чітка позиція. Були деякі зауваження, правда, до нового технічного регламенту. Тому також сідали за круглий стіл, обговорювали і також відправлялося даний указ на доопрацювання. І, на жаль, через оцю всю, скажімо так, бюрократичну процедуру не встиг даний технічний регламент потрапити на затвердження до Кабміну цієї каденції. І буквально трошки часу не хватило. І вже будемо працювати з новим урядом фактично над цим питанням. Як я вже зазначила, є понад 40 різних видів тестування, і вони є більш точними. І так, тому що тестування на тваринах потрібно розуміти, відносно, що тому що організм всі, людський. Так, всі ми різні. Є деякі речовини, які, наприклад, тварини певного виду нормально сприймають, але вони є отруйними для людей. І навпаки, тобто це абсолютно не є гарантією, і ці тести є неточними. Більш точними є, звичайно, тести з використанням людських клітин, тканин, і також тести на основі комп'ютерної симуляції. Так, тобто 21 століття на дворі, є способи уникнення жорстокості, для чого до сих пір вдаватися до так, якихось первісних так, методів. Аби люди розуміли усю небезпеку, яку несуть за собою цирки з тваринами, дельфінарії, чи ти знаєш, в яких умовах зараз тварин тримають там? Цирки з тваринами – це дуже болюча тема, і, в принципі, дельфінарії. Цирки в нас, зрозуміло, поділяються на два види – це стаціонарні цирки і пересувні, скажімо так, цирки. У нас де-юре з 2017 року вже діє заборона на пересувні звіринці, на пересувні цирки. Однак, де-факто, вона не працює. Саме тому і ми в, власне, UAnimals і інші зоозахисники по містах локально працюємо над локальними заборонами. Тільки цей вид, скажімо так, рішення на даний момент справді працює. І бачимо, що і в Тернополі він також працює, тому що в 2018 році, більше року тому, і Тернопільська міська рада прийняла заборону на розміщення і діяльність на території міста пересувних звіринців. І справді там в Тернопіль за цей час двічі приїжджав цирк, і двічі в шоу-програмі не було диких тварин, диких і екзотичних тварин. І з кожним роком таких локальних заборон стає все більше. Але розуміємо, що це не є панацеєю, і потрібна глобальна заборона, дієва заборона. І даний законопроект також готувався, але він також ще в процесі обговорення. Стосовно дельфінаріїв, я бачила відеоролик, який нещодавно створив UAnimals, де руйнувалися міфи стосовно того, що дельфіни мають змогу якимось чином сприяти тому, аби людина одужала, так, якась релаксація або тому подібне. І це такий собі маркетинговий хід саме тих дельфінаріїв, правда? Так. Ну, зрозуміло, що власники бізнесу в
вкладають величезні гроші на промоцію, на популяризацію того, що у них все гуманно, у них все згідно там правил. І також трюки вони виконують лише в тому випадку, коли їх підгодовують. Наприклад, нещодавно, там рік тому, близько року тому, у одеському дельфінарії самиця дельфіна під час шоу, власне, під час виконання трюку народила дельфінчика. Тобто, можна собі уявити, якщо вони заставляють працювати вагітних самок, про які умови належні можна говорити взагалі. Це зрозуміло. В усьому світі абсолютно ідентична ситуація з дельфінаріями. Це і неналежне утримання, тому що вони отримуються від моменту вилову, де їх, зрозуміло, забирають від, як то кажуть, їхніх сімей, а дельфіни є тваринами, які дуже прив'язані до сімей, і вони поколіннями живуть в межах своєї сім'ї. Вони це дуже важко, розлучення дуже важко переживають. Велика частина гине в процесі виловлення і транспортування. Також тримають вони їх, звісно, не в морі, правильно. Простір вони звикли до більш масштабних. В кращому випадку це там підсолена морською сіллю вода, а також з використанням хімічні речовини з використанням там хлору. Це дуже часто роз'їдає їм шкіру, від цього дельфіни сліпнуть. Тобто це абсолютно неналежні умови утримання. Тим більше у живій природі дельфіни мають щодня пропливати дуже величезні відстані, це до 160 кілометрів. А там навіть немає якогось місця. А там немає нормально, як розвернутися. В тому числі розуміємо, що трюки оці, вони виконують, власне, через недоїдання, тобто заради шматка їжі, а не з доброї волі. Також великий міф – це посмішка дельфіна. Всі думають, що дельфіни так дуже радіють спілкуванню з людьми. Насправді це просто так особливість будови щелепи дельфіна. І також дельфінотерапія. Так. Це є також великий міф. І Уляна Супрун у себе на сторінці також про це писала і розвіювала, до речі, цей міф. Вона підтвердила, що немає ніякого наукового підтвердження користі і лікувального ефекту від спілкування там тварин, дельфінів з людьми. Це якась користь може пояснюватися банально, просто позитивними емоціями. Такий самий ефект можна досягнути там і з котами, собаками. Так, тобто це зрозуміло. Але наскільки велика шкода завдається тварині, яка в природі живе близько 40-50 років, а в таких дельфінаріях 10 років максимум. Тобто ми розуміємо, що це просто існування жорстоке, і воно не варте того. Рівно так само, як і цирки з тваринами, ці кліточки вузенькі, де тварини просто сходять з розуму. Ці жорстокі методи дресирування батогами, гаками, електрошокерами, ці відео, я думаю, в інтернеті є більш ніж достатньо. І ці випадки, коли тварини не витримують уже цього і просто нападають і на своїх дресирувальників, і під час виступів нападають і навіть на глядачів, і на дітей. Це вже, я так розумію, не тільки заради бізнесу, тому що саме деякі люди, навіть середньостатистичні люди, не розуміють усієї важливості, тому що я нещодавно бачила відео, яке ти опублікувала в себе на сторінці у Фейсбуці стосовно того, як люди поводилися з свинями на якомусь фестивалі, так? Так, так. І насправді це говорить не тільки про те, що люди прагнуть заробити за допомогою цирків там чи дельфінаріїв, але і про інформованість людей, якусь жорстокість навіть. Так, це, скажімо так, якісь такі ще історично сформовані такі сформовані
якісь дикості, дика поведінка, тому що так історично склалося, що люди звикли ставитись до тварин як, скажімо так, до власності, до рабів. Знаємо в нашій історії, що і до людей люди ставились як до рабів, правильно? Тому що колись і рабовласництво було нормальним явищем, колись і гладіаторські бої були нормальним явищем. Але це все відійшло в минуле, і так само і з тваринами людство має еволюціонувати до гуманного ставлення, має розуміти, людство підійшло до тієї етичної межі розуміння того, що будь-яка поведінка проти волі іншої істоти є насильством. І це також стосується і тварин, адже вони так само, як і ми, відчувають біль, так само, як і ми, відчувають емоції, відчувають прив'язку до своїх сімей, мають свою мову спілкування, володіють інтелектом. Тобто і ряд інших причин, і гуманне ставлення до тварин – це не лише якась забаганка групи активістів. Це фактично вимога сучасності. Вимога сучасності в плані еволюції і також необхідність. Тому що з такими шаленими темпами, як людська діяльність втручається і, скажімо так, провокує знищення цілих видів рослин і тварин на планеті, з такими темпами це більше не може продовжуватись, тому що це є шлях до самознищення. Ми усі є взаємопов'язані на цій планеті, і ми маємо навчитися поважати, скажімо так, сусідів по планеті і поважати природу. Це єдиний спосіб врятувати себе. На завершення, Людмила, у нас трішки обмежений час. От яке очікування в тебе від цьогорічного маршу? От як думаєш, скільки людей прийде? І загалом, що нам нагадає, коли саме відбудеться цей марш, в якій годині, де будуть збиратися люди? Ну, минулого року було близько 150 людей. У нас у Тернополі це дуже гарний показник. Це також немала кількість. Це немала кількість, тому що першого разу, коли відбувався в Тернополі марш, була менша кількість. Тобто бачимо тенденцію до зростання. І хотілося б, щоб цього року гуманність лунала ще гучніше і щоб людей було ще більше. Бачимо результат в тому, як люди реагують на подібні зоозахисні акції, і в тому числі на марш. Бачимо результат в тому, як політичні сили там намагаються також піднімати ці питання і навіть якісь кроки, так? Так, підтримувати і включати навіть там свої передвиборчі там кампанії і програми. Знаємо, що минулого року декілька законопроєктів успішно провалилися, скажімо так, переважно через те, що депутати просто не ходять на роботу у тій кількості, якій необхідно. Завжди не вистачало буквально там декілька голосів для прийняття того чи іншого законопроекту. Тому ми будемо намагатися донести свої цілі, вимоги якомога гучніше цьому депутатам цієї каденції, президенту, уряду. І нагадаю, що марш відбудеться 15 вересня о 12:00, стартуватиме на Театральному майдані. Запрошуємо усіх бажаючих. І гуманність є дуже важливою. Приєднуйтесь до нас. Ми дуже дякуємо тобі. У нас в гостях Людмила Чеховська, зоозахисниця. Бажаємо тобі хорошого та вдалого дня. Дякую. Продовжуємо далі «Файний ранок». І кожному з нас знайоме поняття депресія. Можливо, ви не зіштовхувалися з ним, однак точно бачили це на інших людях. І якщо ви досі не знаєте, що це за недуга і як з нею боротися, про це розкаже наша психологиня.